Українці заплатять додатково 10 мільярдів за опалення та гарячу воду. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Нагадаю, уряд ухвалив рішення скасувати обмеження розміру оплати за гаряче водопостачання та тепло. І це дасть змогу місцевій владі встановлювати будь-які тарифи. Тому Каплін наполягає на необхідності їх зменшити, а для цього, за його словами, треба ліквідувати ПДВ, компанію-монополіста НАК «Нафтогаз» та рентну плату, а також збільшити власний видобуток газу в державі. Уряд прийняв рішення подати бюджет без 10 мільярдів гривень на субсидії. Значить, кожна шоста родина, яка сьогодні має право на субсидії, буде позбавлена на таке право. І врешті-решт уряд приймає рішення про зміну 560-ї постанови Кабінету міністрів України, де знімають верхню планку у ціноутворенні на гарячу воду і тепло, що визначають місцеві ради. Це означає, що місцеві ради можуть до гори, до неба, до космосу завишати ціни на тепло і гарячу воду для простих пересічних споживачів.